Вітаю, ви дивитесь програму «Тема дня». У студії працює Вікторія Пожар. Сьогодні в ефірі говоримо про розвиток велосипедної інфраструктури Черкас. Нині в місті є дві велодоріжки – на вулиці Героїв Дніпра та Менділєєва. У ході реконструкції міських автошляхів у 2019-му планують побудувати нові велодоріжки. Про це директор міського департаменту архітектури та містобудування Артур Савін сказав під час прес-конференції. Отже, в якому стані велоінфраструктура Черкас, чи діє у місті цільова програма та де планують побудувати велодоріжки, обговорюємо сьогодні у програмі. В гості студії – начальник відділу реклами та дизайну міського середовища Черкаської міськради Андрій Поліщук. Доброго дня. Та координатор ініціативи «Велочеркаси» Сергій Слинько. Вітаю. Вітаю вас, панове. Насамперед пропоную згадати про міську програму, яку ухвалили депутати у березні 2015 року. Про це дається на офіційному сайті міської ради. Що змінилося за 4 роки і взагалі чи діє ця програма сьогодні? Так, вона ще діє. На сьогоднішній день реалізовано ті дії, які були покладені на департамент архітектури, принаймні. Ну, зокрема, збірник той же самий елементів велосипедної інфраструктури було розроблено і затверджено на підставі цієї програми. Крім того, частина речей, які передбачені нею, але мав виконати інший департамент, департаментом архітектури на сьогоднішній день, по суті, теж реалізовані, вже згадані вами велодоріжки на Героїв Дніпра. Це частина рекреаційного маршруту, який передбачався цією програмою. Та веломаршрут на вулиці Менділєєва, який зв'язує Соснівку з Лунича, з районом Лісовим, Луничарський колишній. Сергій, як керівник велоініціативи, розкажіть, на вашу думку, у якому стані сьогодні перебуває велоінфраструктура Черкас взагалі? Ми починали працювати разом із командою Андрія, починали працювати над програмою. Щоб говорити про велоініціативу, то вона, так само, як і велодоріжки в місті, в стані спокою, бо місто не велосипедне на сьогоднішній день. І насправді я жодного разу не відвідував ці велодоріжки на велосипеді, бо щоб добратися до них, треба проїхати не по велодоріжках, а по ямах, інколи великих ямах, до цих доріжок. Але дуже хорошо, що є вже збірник, дуже добре, що є велопрограма, бо в ній прописано і гарно тоді пропрацьовані ті основні веломагістралі, які мають бути в місті, завдяки яким більшість черкащан можуть пересісти на велосипеди і спокійно добиратися по своїх маршрутах до роботи, до соціальних об'єктів, можуть добиратися по Черкасах. Тому дуже хочеться, щоб ця програма була реалізована в життя. Ви сказали, що нині ініціатива у стані спокою. Чому вона не просувається далі? Розчарування, певно, є в тому, що так активно працювали, велорекорд, велопрограма, все так активно, депутати одноголосно підтримали. Але коли немає реалізації, рік, другий, я маю на увазі реалізації, потім план, який мав бути програму передбачено, то випускаються руки і випускається бажання щось робити далі. Хоча дуже багато є активних велосипедистів, є громадські організації велосипедистів, які продовжують робити і велодні, і велосипедом на роботу, акції, багато всього продовжують робити того, що робили і до того, і нового, багато всього. Але ж не маючи велоінфраструктури, велосипед для більшості черкащанів лишатиметься як транспорт вихідного дня при гарній погоді, при хороших обставинах, що можна доїхати якимось чином не по перегружених магістралях міста. Андрій, згадали про програму. Назвіть, будь ласка, її основні положення. Ну, загалом програма передбачає, основна її мета – це створення мережі веломаршрутів, це велосмуги, велодоріжки, да? Розміщення велопарковок в достатній кількості біля закладів скупчення людей, там, де це необхідно. Да? Розміщення велосипедної навігації – це і знаки дорожнього руху, і додаткові знаки, які допомагають велосипедистам і автомобілістам, пішоходам орієнтуватися, що тут є якийсь об'єкт інфраструктури, або до нього, наприклад, краще добратися от таким чином. Крім того, програма передбачає заходи такого освітньо-просвітницького характеру. Там було закладено певні кроки для департаменту освіти. Мається на увазі розробка таких буклетів, спеціальні такі заходи
для підлітків, для школярів, які, ну, щоб починати виховувати культуру керування велосипедом вже з маленького такого початкового етапу. Свого часу ми, от, є така організація Асоціація велосипедистів Києва, яка, до речі, допомагала нам працювати і напрацьовувати цю велоконцепцію, нашу програму. Ми спільно з ними запустили такий проєкт по правилам дорожнього руху для велосипедистів. На велоднях вони були, роздавалися велосипедистам. Так само і такі прості речі, як допомагати, наприклад, ремонтувати велосипед. Ну, крім того, звісно, ще є заходи такого рекламного характеру, які покликані зробити пересування велосипедом більш безпечним поруч з автомобілем. Тому що ми знаємо, що, ну, великі такі, таке спостерігається, на превеликий жаль, протистояння автомобілісти-велосипедисти, автомобілісти-велосипедисти-пішоходи, от, щоб нівелювати і убезпечити ці різні групи, такі соціальні постери планувалося б розмістити. Ну, на жаль, не всі кроки програми, я знову ж повторю, виконані. Але позитив все одно є. Від неї, однозначно, без неї було б гірше. Для порівняння пропоную подивитися відео наших колег із міста Вінниця. Вони бачили, як розбудовують інфраструктуру велосипедну саме там. Увага на екран. Програмою розвитку велоінфраструктури окремих дотацій з бюджету на розвиток велоінфраструктури не існує. Є бюджет, який передбачений на капітальний ремонт вулиць, доріг, є бюджет на поточний ремонт. Саме в складі цих коштів відбувається будівництво нових велодоріжок чи, можливо, там реконструкція старих. Саме тому через от такий нюанс, можливо, є у нас по місту такі ділянки, де велосипедні доріжки закінчуються, починаються вже в іншому місці. А це організація пішохідно-велосипедного руху на оновленому проспекті Космонавтів. Є відповідна позначка на червоному покритті, дорожній знак, що вказує, це місце, де крутять педалі. Облаштовані також території для пішоходів. В центрі міста, напевно, щоб зробили краще. А в нас на Вишенці дуже хорошо, багато велосипедних доріг. Що в центрі міста не влаштовує? Мало велосипедних доріжок на Соборній. Разом з розмітками з'являються і спеціально облаштовані стоянки для велосипедистів. Загалом нині у Вінниці 49 кілометрів велосипедних шляхів. Це і виділені велодоріжки, і велопішохідні смуги. Активно працюємо над тим, щоб патрульна поліція погоджувала нам схему організації дорожнього руху, де велодоріжки, велосмуги, точніше, будуть розташовані на проїжджій частині. Це є нормальна практика для всіх європейських країн. Поки що, на жаль, в Вінниці в нас велосмуг саме за рахунок проїжджої частини немає, але от що стосується двох наших мостів, саме от велосмуги за рахунок проїжджої частини дадуть змогу нам поєднати лівий і правий берег Вінниці. Щойно ми побачили, як розвивається велоінфраструктура у місті Вінниця, як це відбувається у Черкасах, зокрема у фінансовому аспекті. Ну, по суті, те, що ми тільки що бачили в Вінниці, Черкаси йдуть тим самим шляхом, тільки трошки, напевно, повільніше і пізніше ми стартували. Тому що, наскільки мені відомо, в Вінниці, у Львові такі аналогічні програми, як у нас, вони трошки раніше були створені і запущені в роботу. По суті, от на сьогоднішній день законодавство вже, не тільки просто наша програма і рішення Черкаської міської ради, при будівництві чи реконструкції автомобільних доріг, вулиць, зобов'язує нас передбачати велоінфраструктуру в такому проєкті. І що ми на сьогоднішній день і бачимо? Це відбувається на Героїв Дніпра і далі буде відбуватися. Ну, далі я трошки пізніше, напевно, розповім про плани на майбутнє. По наступних вулицях, всіх вулицях, які будуються міською владою, там, де відбувається будівництво або реконструкція, велоінфраструктура є обов'язковим заходом. Але, по суті, це було закладено в програмі ще в 2015 році, коли програма створювалася, затверджена потім в 2016 році в Черкасах. А законодавством вже зобов'язано з 1 січня цього року при всіх реконструкціях проїжджої частини передбачати і веломережу вже
Тому, по суті, черкаси були одні з перших ті, хто на рівні міської ради це зобов'язали, хоча воно, на жаль, до цього часу не виконувалося в обов'язковому порядку на всіх відрізках шляху. Хоча дійсно дуже позитивно, що на Героїв Дніпра зроблено, да, на Менделєєва. Це дуже добре, але от ми бачили Вінницю, і там навіть дуже крупні велосипеди намальовані на велодоріжці, прямо на самій доріжці. І це дуже зручно, бо в нас на Героїв Дніпра переважно просто ходять, з колясками ходять. Да? Якби це можливо було не лише там знаки поодинокі, які зараз встановлені, якби це було ще і розмітка зроблена відповідна, то можливо б більше велосипедистів змогли безшкодно пересуватися там, бо я сам був свідком, коли велосипедисти пересувалися не по велодоріжці, а по проїжджій частині, бо по велодоріжці ходили люди, відпочинкова зона, просто гуляли. Тобто, на вашу думку, які сьогодні основні причини, чому ця програма реалізується недостатньо у місті? Мені здається, просто, можливо, не було сильного бажання у тому профільному департаменті, який мав виконувати цю програму, по суті, був відповідальний. Бо і гроші були передбачені програмою, і повністю розкласена вся веломережа була та, що пріоритет на 3 роки потрібно було зробити. Але оскільки це зараз вже є обов'язково, то я вірю в те, що це буде виконано. І більше того, я зараз працюю так, що в офісі можу поставити велосипед. Можу раніше приїхати, маю змогу перевдягтися в офісі, навіть якщо не в костюмі їхати, да, щоб було більш зручніше. Але за рахунок того, що немає веломережі, це дуже складно робити. Я рідко дуже насправді їжджу на роботу велосипедом. І от буквально навіть якщо б зроблена та сама Сумгаїцька вулиця, я живу на епіцентрі, то от 4 рази в тиждень, хай не 5 разів в тиждень, але я готовий їздити велосипедом і при цьому вже буде менше загазованості, можливо, в місті, якби я пересувався на таксі чи власним транспортом. Тобто я особисто готовий. І в мене дуже багато друзів, які мають велосипеди, які використовують в режимі вихідного дня, які також готові сідати на велосипед, їхати на роботу, але при цьому не конкурувати з громадським транспортом і з автомобілістами на дорогах. Одна справа, коли ці дороги рівні, ідеально. Тоді просто. Але коли сам транспорт об'їжджає ці ями, інколи підпирає дуже сильно до бордюра і велосипедистів. І складно втриматися, щоб на дуже вузькій колії, яка лишається, щоб не впасти, при тому, що там ще і ями, які теж треба об'їжджати. Про це дещо згодом. Поговоримо про фінансування. Чи достатньо коштів передбачено на цей рік для реалізації програми? Ну, звісно, що тут в програмі заложені кошти з розрахунку 2016 року, і все потребує коригування. Інфляція у нас не стоїть, на жаль, на місці. І гривня 2016 року, і гривня 2019 – це дві різні речі. Наскільки мені відомо, кошти-то в програмі передбачені, але трошки спробую заступитися за наших колег з департаменту ЖКГ. Кошти то передбачені, але коли мова доходила до бюджетних запитів від департамента на виділення коштів для фінансування безпосередньо цих робіт, то, на превеликий жаль, в пріоритеті були інші напрямки. Ну, можливо, це якби і не на жаль, а оскільки депутати так вирішили, да, що фінансування було направлене на більш пріоритетні напрямки, на їхню думку. Це, напевно, дороги, напевно, охорона здоров'я, напевно, і за охорон... Ну, а ще є цифра, яка це сума на цей рік? Загальна кількість веломаршрутів, протяжність всього за програмою, я так можу, це, я думаю, буде теж цікаво, передбачається 47 кілометрів з половиною, да? І рекреаційних маршрутів 20. Ну, тобто 67, грубо кажучи, кілометрів веломаршрутів ми мали б мати на кінець 2020 року. Скільки зроблено сьогодні? На сьогоднішній день, ну, оскільки не здано в експлуатацію, то я вам не буду казати остаточну цифру, але це вже заплановано повністю Героїв Дніпра від вулиці Козацької до вулиці Сержанта Жижоми. В планах вулиця Сержанта Жижоми, тобто ми виводимо, фактично створюємо рекреаційний маршрут, який передбачений цією програмою, виводимо велосипедистів на вулицю Гагаріна
І далі, ну, поки що там, звісно, не так зручно їхати, тому що немає окремої велодоріжки на вулиці Гагаріна, але фактично ми можемо говорити, що створюється такий веломаршрут впродовж усієї набережної до парку Сосновий Бір. Сергій, які маршрути ви обираєте для пересування, коли ви їздите на велосипеді? Ні, ну я зрозуміло, що обираю маршрут від офісу додому і обратно. Але це тротуар перші... чи це проїжджа частина? Ні, по тротуарах не можна переміщатися для повнолітніх осіб, там тільки для підлітків є певні речі. Але з приводу того, як планувалася програма, то в перші роки планувалися більш живі маршрути. Щоб розгрузити Шевченка, то зробити Гоголя частину проїжджою, правильно? Ось іще деякі вулиці, які більш популярними були, чим рекреаційні маршрути. Але скажу чесно, що тут підтримує Андрій. Ну я не хочу говорити, що там департамент був неправий, бо дійсно бюджетні кошти це ж не лише один департамент там їх розподіляє, да, і використовує. Якщо дійсно депутати вирішували, що треба якісь більш інші об'єкти реалізовувати, то це їхнє право. Але дуже добре, що програма є, і дуже добре, що зараз є законодавчі ці зобов'язання робити велодоріжки. Тому я досить сподіваюся, що при реконструкції вулиць, всіх тих, які передбачені веломаршрутами, там хай ще через 3 роки, да, але будуть велодоріжки. Поговоримо детальніше про плани, на яких саме вулицях планується розміститися доріжки. Ну, наскільки мені відомо, від нашого управління капітального будівництва, департаменту архітектури, то на наступний рік, ну, на цей рік уже фактично, і частково вони перенесуться на 20-й рік, тому я буду зразу за 19-й і 20-й рік говорити. Це вулиця Сумгаїцька, яка вже згадувалася. Це дуже така об'ємна вулиця, багато смуг на ній. Там будуть окремі велодоріжки побудовані, це буде ширше, ніж на Героїв Дніпра, однозначно. Далі вулиця Сержанта Жижоми в цьому році, чим ми закінчимо цю вулицю, якби маршрут, про який я казав, вже рекреаційний вздовж набережної. Далі вулиця Чехова теж. На жаль, ви бачите, що я називаю вулиці, вони не поєднані з собою, тому це буде такий досить строкатий узор з велосипедних доріжок. Але я сподіваюся, що з часом вони будуть перетікати в одна в іншу. Знову ж таки, про перетікання. Вулиця Сумгаїцька у нас планується на наступний рік, ну, принаймні більше половина. На 20-й рік вже в планах, наскільки мені відомо, вулиця 30 років перемоги. Це теж досить така широка вулиця, магістральна. Там теж буде передбачатися велорух, тому південно-західний район принаймні буде забезпечений безпечними такими смугами для пересування. Скажіть, це буде окремо велодоріжка, окремо, чи це буде велосмуга? Окремо велодоріжка. Яка різниця між цими частинами? На жаль, як ми і чули в попередньому ролику з Вінниці, да, на сьогоднішній день велосмуг у нас в місті немає. Хоча велосмуги вирішили досить бюджетним шляхом проблему з організацією велоруху, тому що велосмуга – це на дороги загального користування наноситься відповідна розмітка, де частина дороги виділяється розміткою для руху велосипедистів, на яку на цю частину заборонено заїжджати автомобілям, ну, транспорту автомобілям. Велодоріжка – це окремо облаштована спеціальна доріжка, яка передбачена виключно для руху велосипедів, має відповідну розмітку і знаки. Але хотів би додати, що навіть якщо зробить 30-річчя перемоги і Сумгаїцьку, це найбільш ямкою вулиці, то жителі Південно-Західної будуть сполучені добре із центром і зможуть пересуватися на роботу по справах велосипедному, оскільки Грушевська і Одеська зроблені з досить якісним асфальтом, і там особисто для мене проблем немає пересуватися. Більше проблем там, де ямки, коли що машини біжать ямки, що я змушений біжати ямки, бо не можу прямо проїхати, за рахунок цього дуже маневрувати інколи треба, щоб і машини об'їхали ямки, я об'їхав, і ми не стовхнулися друг з другом, ніде не пересіклися. Наскільки безпечно пересуватися черкаськими дорогами, дізнавалися наші колеги із ранкової редакції. Давайте подивимося відео.
Я, на жаль, бачив, як людей збивають, бачив наслідки ДТП, порушень. Да. Дуже рідко, коли винен хтось один. Винні майже всі. Хтось порушує швидкість, хтось виїжджає на зустрічну смугу. Хтось не помітив. Да, не помітив. Люди будьмо взаємно ввічливі. Да, да. Якщо ніхто не буде порушувати правила, то не буде прецедентів. Ні, нормально. Ірина зізнається, їхати по автомобільній дорозі зважилася тільки через 2 роки їзди на велосипеді, коли довела знання правил дорожнього руху до автоматизму. Правила потрібно знати, щоб розуміти, куди тобі можна, куди поїде там машина, тролейбус, там трамвай у великих містах. Ну, тобто це треба знати. Навіть у випадку якихось складнощів ти будеш знати, що ти зробив все правильно. Сергію, чи мають рацію герої сюжету щодо безпеки на черкаських дорогах? Підтримую абсолютно. Знаю цих людей добре. І підтримую абсолютно, але от навіть якщо вибірково, хай поки, ну, зрозуміло, що отак от хоп, зараз в один рік, там, за один місяць зробити велодоріжки в місті неможливо в межах бюджету, бо бюджет лімітований. Але разом з тим хоча б повирішувати питання на тих вулицях, які найбільш ямкові, але де оживлений рух, де проживає багато людей. Мені здається, це вже буде величезним плюсом, але при цьому робити паралельні доріжки там, де це капітальні ремонти доріг. Андрію, які елементи велосипедної навігації включено в програму? Ну, однозначно, всі знаки, які передбачені правилами дорожнього руху, мають розміщуватися на тих доріжках, які будуються. Це і передбачено в програмі, просто воно тут викладено в більш зручній формі, ніж в звичайних правилах дорожнього руху, де, тому що там треба шукати окремо картинку, окремо текст до картинки. Тут все зібрано. Знову ж таки, дороговкази, там, де вказівники тих веломаршрутів, які існують, вони передбачаються, ну, це на перспективу, знову ж таки. Вказівники велосипедних таких інфраструктурних об'єктів, коли, наприклад, велопрокати, да? Велопарковки, ремонт велосипедів. До речі, чи передбачається велопарковка у Черкасах, власне, муніципальна? Передбачено 2 місця, але передбачалося, мається на увазі тривалого зберігання велопарковка, крита, да? Яка б закривалася на ключ і охоронялася б. Але передбачалося робити це не за бюджетні кошти. А щодо велопрокату? Велопрокат, ну, на сьогоднішній день приватних велопрокатів в Черкасах, я гадаю, досталь для нашого міста. У нас є достатньо підприємців, які здають велосипеди в прокат. В цьому нема проблеми, але от спеціальні знаки сервісу, вони не будуть зайвими для туристів, для людей, які відпочивають, наприклад, в парку. До речі, в парках теж передбачається велоінфраструктура. Мені здається, чим більше буде велорозміток, конкретно не лише вказівників, але велорозміток, тим буде краще, бо люди будуть звертати увагу, що це велодоріжка, не будуть ходити по ній пішки і не будуть створювати перешкоди для велосипедистів. Так, конфліктів. А враховуючи те, що потрібно, щоб Черкаса формувати велокультуру, коли дуже мало насправді велосипедистів можуть пересуватися якісно містом зараз, то не лише для велосипедистів ця велорозмітка, а й для пішоходів, для того, щоб, ну, знову ж таки, оберегти себе, бо якщо по велодоріжці йде пішохід звичайний і десь за вугла виїжджає велосипедист, розумієш, це велодоріжка, то може бути якісь неприємні конфліктні ситуації. Тому мені здається, що в комплекті от цей збірник і велодоріжки дуже гарно був спрацьований в нас в місті, і все більше і більше людей пересядуть з автомобілів на велосипеди. Рахунок цього місто стане чистішим, менше беззагазованість, легше буде проїжджати громадському транспорті містом. Да? І за рахунок того, що буде менше вихлопних газів, то і люди стануть здоровіші. Ну, і плюс їзда на велосипеді також призводить до тренування мист, більше є здоровим транспортом, чим автомобільний. Остання хвилина ефіру. Андрію, чи мають Черкаси перспективу стати дійсно велосипедним містом? Я гадаю, так. Ми маємо розуміти, що програма передбачена на 4 роки. Да? Ну, це дуже оптимістично було вважати, що за 4 роки Черкаси матимуть таку розгалуджену мережу велодоріжок, тому що такі міста, як Львів, як Вінниця, до цього йдуть вже десятками років.
Я не кажу вже про Європу, там, де це почалося там, 70-х, 60-х, ну, 70-х років, давайте будемо брати, розвиток велоруху. Тому ми тільки на початку цього шляху, це довгий процес, але я впевнений, що всі передумови у Черкас є. Це і рельєф, і наша структура міста, квадратна гніздова, там, де досить все зручно і зрозуміло для пересування. Тому я впевнений, що ми до цього рано чи пізно дійдемо. Дякую за розмову. Нагадав глядачам Суспільного, що сьогодні в ефірі UA Черкаси говорили про розвиток велоінфраструктури. Дивіться програму «Тема дня» з понеділка по п'ятницю о 19:20. До зустрічі!